Зі зверненням мешканців вулиці Заньковецької, 4, що в центрі міста, які відстоюють прибудинкову територію, що вже виявляється у приватній власності, і там заплановано будівництво комерційного об'єкту, стартувала чергова сесія Ужгородської міської ради. Ми всі ці роки самостійно утримували цю ділянку та сплачували гроші для її прибирання та утримання в належному стані. На всій території ростуть дерева, які садили самі ж власники квартир. Ці всі дерева планують зрізати для будівництва. В нас майже немає своєї прибудинкової території, а якщо під вікнами виросте будівля, то не буде і жодного особистого життя, бо ж вікна заглядатимуть у вікна. Оскільки там планують комерційну забудову, то можливі додаткові шум та запахи від процесу життєдіяльності закладів. До квартир з боку дороги не зможуть під'їхати автівки екстрених служб. Ця справа знаходиться в суді, ми оскаржуємо рішення. Міський голова пообіцяв розібратися і допомогти у вирішенні цього питання. Відповідні протокольні доручення надали відповідальним особам. Дав доручення департаменту правового забезпечення з'ясувати всі обставини. Ми підтримуємо мешканців міста і будемо зараз домагатися скасування цього проекту рішення 2010 року щодо надання цієї земельної ділянки у приватну власність і там щодо зміни цільового призначення цієї земельної ділянки для того, щоб вона залишилася у власності міської територіальної громади. Дозволю на будь-які там роботи, там будівельні, там благоустрою чи чогось іншого щодо цієї земельної ділянки не буде давати департамент міської інфраструктури, архітектура чи архбудконтроль. До завершення всіх цих ситуацій, що ми розібралися і поставили крапку в цій історії. Також на прикладі вулиці Заньковецької підняли питання збереження усіх зелених зон у місті. Прохання від імені своєї влади звернутися до прокуратури, аби накласти арешт через суд на цю земельну ділянку, аби поки тривають судові дії, не можна було нею розпоряджатися там будувати. І наскільки я знаю, що вже є намагання звернутися до департаменту міської інфраструктури, про те, аби отримати дозвіл на благоустрій цієї території із зеленої зони вирізати сапори і зробити там заїзди. Тому питання також дати протокольне доручення департаменту міської інфраструктури з тої точки зору, щоб заборонити максимально нищити там зелену зону. Я також дав доручення департаменту інфраструктури для того, щоб є десь ще такі спірні земельні ділянки, десь є судові засідання, щоб по цих земельних ділянок не приймати ніяких рішень до завершення всіх цих перипетій, щоб ми були десь в комунікації з мешканцями міста, щоб ми дослухалися і зберегли ці зелені зони, які у нас є. Передбачили кошти на фінансування військових частин, розміщених на території Ужгорода, та оборонних і мобілізаційних заходів. Прийняли рішення про підтримку, про фінансування двох програм. Це передувало засіданню виконавчого комітету вчора, що ми підтримали ці програми. Сьогодні ми їх затвердили на сесії. Наступних років вже будемо фінансувати ці програми. Майже 15 мільйонів підтримка наших збройних сил. Сьогодні це наше основне завдання. Ми це будемо, звичайно, робити. Крім того, виділили гроші на матеріальну допомогу потребуючим ужгородцям, затвердили, внесли зміни у низку програм життєдіяльності міста. Кілька рішень не прийняли більшістю депутатського корпусу. Не знайшли підтримки питання щодо там затвердження детальних планів, щодо там зміни цільового призначення, щодо викупів земельних ділянок. Десь на якомусь етапі не знайшли порозуміння, були якісь зауваження, тому ці питання будуть повторно розглядатися на наступних засіданнях сесії. Серед прийнятих рішень – присвоєння військовим звання «Почесний громадянин Ужгорода» посмертно. Традиційно на засіданні нагородили за вагомі досягнення спортсменів та їхніх тренерів. Цього разу з маунтенбайку. Подяки за службу батьківщини вручили рідним військовим, а також за волонтерство працівникам міської ради.